Повалені дерева та зірвані дахи внаслідок негоди. Аварія на 115-му кілометрі автодороги Одеса-Новоазовськ. Добрий вечір, в ефірі новини, в студії Олександр Гордієнко. Негода, завалені дерева, зірвані дахи будівель, закриті для руху Інгульський пішохідний та Ляутський мости. В Миколаєві в день пориви вітру сягали 30-35 метрів за секунду. В місті впало понад 30 дерев на проїзну частину, на лінії електропередач. Пошкоджені дахи на понад 11 дитячих садках. Зірвано близько 11 дахів дитсадків будинків культури. В Корабельному районі повністю з будинку зірвало дах. Понад 11 руйнувань дахів. Пориви вітру, які сягали 30-35 метрів за секунду, пошкодили дах 39-ї школи. Дітей відпустили по домівках. Це почалося приблизно біля першої години. Перше, що в нас тріснуло, це скло в спортивній залі. І після цього ми вирушили на обхід школи. Значить, і почали потрохи відлітати куски, які були на даху актової зали, на даху тренажерної зали та на даху спортивної зали. Ці зали ремонтувалися десь приблизно років 10 тому. І до сьогоднішнього дня все було в порядку. Новий дах у нас стоїть нормально. Єдине, що коли падали листи з того даху актової зали і спортивної зали, вони заділи труби. На магістральних вулицях через завалені дерева та розірвані контактні мережі електротранспорту зупинились тролейбуси. Тролейбуси зупинились, проспект Мира, Васляєва, там вже прибрали. Тепер проспект Мира. Проспект Леніна, 8 березня. 8 дерев попадало. На нашу тролі ми спасли. Тепер комунальні служби зачищають проїжджу частину. І далі будемо давати ток і налагуються. Секцію Інгульського пішохідного мосту відірвало від кріплення сушею. Інгульський пішохідний міст знаходиться на балансі комунального підприємства «ЕЛУ Автодоріг». Небезпечну зону огородили стрічкою. У нас вже було таке, що з одного рігеля зірвало міст. Зараз, звісно, його склало конкретно, тому що там погнуті всі запірні елементи. Ну, в принципі, він сів на мілину. Закінчиться вітер, будемо ремонтувати. Я думаю, це вирішувальна справа. Зробимо. На Ляутському мосту розірвало натяжні троси. Він закритий для руху транспорту. Його також почнуть ремонтувати після затихання поривчастого вітру. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Начальник управління цивільного захисту населення Миколаївської облдержадміністрації Євген Пронін говорить, що в області частково або повністю знеструмлено 86 населених пунктів. Інформації про травмованих станом на 17-ту немає. Циклон Юлія, який спостерігається сьогодні на території Миколаївської області, вщухатиме до кінця доби. Про це говорить провідний синоптик Миколаївського обласного гідрометеоцентру Роман Мурмило. Найбільш потужні пориви вітру спостерігатимуться сьогодні. Ввечері вітер трохи вщухне, він ще буде штормовий, а вже на таких значних показників. І вже до практично через добу, тобто завтра ближче до вечора, вітер зовсім вщухне. Справа в тому, що через територію України переміщується циклон Юлія по імені, і в тилу цього циклону з північно-західними вітрами заходить холодне повітря. І через те, що циклон швидко переміщується, відповідно, і швидкість вітра така ж дуже висока. Двоє травмованих в аварії, яка сталася 22 лютого на 115-му кілометрі автодороги Одеса-Мелітополь-Новоазовськ, залишаються в реанімаційному відділенні Миколаївської лікарні швидкої медичної допомоги. Поліція проводить експертизи. Ганна Іванова – одна з тих, хто знаходився в маршрутному мікроавтобусі сполучення Маловарварівка – Центральний ринок, коли сталося зіткнення. Дівчина зламала ногу та отримала забої. Я услышала, як різко затормозила маршрутка. Я почула, як різко загальмувала маршрутка. Потім просто стався удар, і я перелетіла через сидіння.
Не знаю, як перелом стався. Затиснуло ногу, не пам'ятаю. Потім я відкрила очі. Все пильно, темно, всі кричать. Сильний запах газу, тому що маршрутка на газу була. Я знаходилася з лівого боку від місця удару, і мені пощастило, що я була не з іншого боку. Тому що удар був би сильнішим, і травма була б серйознішою. Страшно. У мене відкритий перелом лівої гомілки та забій правого стегна. Про стан пацієнтів розповіла Галина Сербенюк, завідуюча реанімаційним відділенням Миколаївської лікарні швидкої медичної допомоги. Травматологи поработали, стабілізували. Травматологи попрацювали, стабілізували переломи. Другому хворому теж зроблена операція. Зараз стан їхній стабільний. Після комп'ютерної томографії, за умови, що там все в порядку, пацієнтів переведуть в хірургічне відділення. Миколаївські правоохоронці за фактом дорожньо-транспортної пригоди відкрили кримінальне провадження. В обох водіїв поліцейські відібрали зразки для проведення медичного освітування на стан сп'яніння. За вказаним фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху. Санкція статті передбачає покарання від штрафу до обмеження волі на срок до 3 років з позбавленням права керувати або без такого. Нагадаємо, ввечері 22 лютого на 115-му кілометрі автодороги Одеса-Мелітополь-Новоазовськ зіткнулася вантажівка ДАВ з цистерною та маршрутний мікроавтобус сполучення Маловерварівка «Центральний ринок». Машини рухалися у зустрічному напрямку. В салоні маршрутки знаходилося 12 пасажирів. 8 пасажирів від 16 до 55 років та водій автобуса, а також водій вантажівки з тілесними ушкодженнями були доставлені до лікарні. Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Ніко Баскет вийшов на перше місце у першій групі вищої ліги з баскетболу. Підопічні Валентина Береснєва 23 лютого у Миколаєві приймали МБК «Маріуполь». Стартовий відрізок 4-7 на користь гостей, які грали у синій формі. Маріупольці продовжили нарощувати свою перевагу та закінчили першу чверть з 4-очковою перевагою – 19-23. Другу десятихвилинку господарі паркету провели краще за маріупольців, і команди пішли на велику перерву з 17-очковою перевагою – 52-35. У третій чверті гостям вдалося трохи скоротити своє відставання завдяки виходу на вільні китки – 69-56. В останній десятихвилинці гравці Ніко Баскету втримали свою перевагу. У підсумку 88-79 – це 22-га перемога миколаївської команди у 26 зіграних іграх. Найрезультативнішим гравцем матчу став миколаївський гравець Вадим Заплотинський, який назбирав 23 очки. Наступну зустріч Ніко Баскет проведе 29 лютого у Миколаєві проти Кривого Рогу. Поки це все, більше новин дізнавайтесь о 19:00. Побачимось.